нас кожного тижня комісія заслухує результати обстеження тих або інших будинків або квартир, які постраждали після ракетних обстрілів в Приморському районі. Кожного разу ми дивимося технічні висновки, і якщо квартира знищена, то ми приймаємо рішення на комісії, потім ми виходимо на виконком, і потім мешканці зможуть отримати від нашої держави гроші на придбання нової оселі. А якщо ця квартира не знищена, а постраждала, ми готуємо рішення на другу комісію, де можна ці питання побачити, як в дію треба внести свої постраждали елементи, це і підлога, стеля, все, що постраждало після обстрілу. І третій варіант комісії – це комісія, яка є в районній адміністрації. Після прильоту мешканці звертаються до районної адміністрації, і ми відшкодовуємо гроші на встановлення вікон та вхідних дверей. І це пілотний проєкт, який запропонував мер нашого міста Геннадій Труханов, для того, щоб дуже своєчасно та дуже, я вважаю, що потрібно сьогодні для наших мешканців не там місяць, два, три або п'ять збирати документи, очікувати, а в там 2-3 тижні мешканці отримують гроші та можуть встановити вікна та двері та закрити свою оселю. А потім, якщо, не дай Боже, то постраждало більше, тоді ще дві комісії. Сьогодні ми бачили на виконком прийнято рішення по Приморській 25, це будинок, який постраждав після ракетного обстрілу та повністю знищений. І мешканці отримують відшкодування від держави.